цьому відео московського священника виводять із Покровської церкви у Смілі. За тиждень до цього вір'яни чотирьох церков разом із священнослужителями покинули московський патріархат. Але черкаська єпархія вихід не схвалила і прислала нового попа. Парафіянам на недільній службі ця ідея не припала до вподоби. Відразу на російських сайтах з'явилась шокуюча новина. Мовляв, смілянські бойовики тероборони увірвалися на службу і побили священника. Після, як це назвали окупанти, пан отця взяли в полон. Мирні віряни зізнаються, бойовиками їх ще ніколи не називали. А от попа справді схопили і вивели. По московському служителю не місце в українському храмі. Тягнули, да, бо він сам не захотів іти. Люди його просили, люди по-всякому говорили, не гнівіть людей. Краще самі зійдіть. Ну, оскільки він сам не зійшов, його витягнули. Настоятель храму, 84-річний протоієрей Петро Дмитрук, відразу після конфлікту у церкві потрапив до лікарні з гіпертонічним кризом. Священнику з серцем погано стало ще після виходу з московського патріархату. Адже черкаська єпархія не давала йому спокою, кажуть у церкві. Бо ж для них то була велика втрата. Під їхньою владою у місті залишилася тільки одна невелика капличка. Там і досі вірять у міфічну ісконність Руської церкви. Не аргумент, навіть Томос. Та риторика з Кремля, що це незаконно, це неправильно, це не повинно бути. Тому наших людей дійсно лякає, що вони потрапляють в розкол. Те, що відбувається в нас, воно не повинно так відбуватися. Я хочу бути тут, в одній православній церкві України. Думали про перехід від дня отримання Томосу, проте не поспішали. І сподівалися, що покинуть московську церкву всією черкаською єпархією, але не дочекалися. Не вважаю за можливе, щоб нормальна українська людина могла залишатися підпорядкуванні московського патріарха. Усі храми побудовані за кошти смілянської громади, і тільки вона може вирішувати їхню долю, кажуть віряни, які обирати, кого хочуть бачити своїм священником, та виводити геть того, хто прийшов без волі громади. Якщо в Руській православній церкві вважають, що ми заблудлі вівці, то, мабуть, патріарху треба було приїхати сюди до нас і цих овець взяти на свої плечі і понести їх, навчити, розуміти, не вбивати, не благословити, щоб вбивали. Виникає логічне питання, пастир якийсь не той, можливо, в шкурі не такий. В овечій шкурі, мабуть, знаходиться вовк. У черкаській єпархії церкви Московського патріархату на камеру конфлікт коментувати не хочуть. Надають текстовий коментар зі сторінки церкви у соцмережах. Той самий священник там повідомляє, що у храмі був законно, з волі владики. Заміняти настоятеля він не мав, прийшов чесно служити. Мене схопили і потягли. Я тримався за хоругви, за балюстраду, на середині церкви спіткнувся, упав. Мене потягли волоком на паперть, витягли за ворота, викинули. І втратили інтерес. Щоправда, не били, цього не було. Наступний крок після розірвання контактів із Москвою – перехід до Православної церкви України. Віряни просять зробити це найближчим часом. У нас не признають ні українцями, ні нашу мову не хочуть признавати. Російська Федерація, яка виявилася агресором, напала на нашу країну, вбиває наших людей. І тому я вам всім дякую, що ви сьогодні прийшли, черговий раз засвідчити, що ми хочемо мати свою церкву. Хочемо? Хочемо. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.